Любов Бакуліна чверть століття мешкає в цьому будинку. Сусіди знають її як добру і чуйну жінку, не раз підтримували її в складних життєвих обставинах. На знак подяки Любов Васильівна створила квітник у дворі, який тішить око мешканців двох будинків та й усіх, хто прогулюється проспектом Центральним. За квітником доглядає вже багато років. Нині на клумбах буяють троянди, гібіскуси, деревовидні півонії. Був такий, ну як, майданчик не дуже зручний. Тут стояли машини, тут бур'яни росли. Трохи занедбана територія була. Але потім друзі допомогли. Допомогли матеріально, допомогли фізично, допомогли мені духовно, допомагали морально. Хто не зміг фізично допомагати, той приходив просто підтримувати. Цей садочок вже за 10 років превратився в якийсь такий невеличкий та гарний такий садок. Куди приходять люди, вони радуються. Особливо в цей час, знаєте, важкий, коли війна, коли у людей багато болі, коли люди страждають. І коли ми бачимо, як вони сюди приходять, і виходить натхнення, що вони розуміють, що є краса, природа є. І ми бачимо, що цілиця трохи оживають. Така краса надихнула інших мешканців будинків. Хтось приносить саджанці, хтось допомагає працею. За кожною квіткою, каже жінка, потрібен особливий догляд. Ми вибирали по території, бо тут багато дерев і багато тіні. Спочатку росли тут, але я зрозуміла, 2-3 роки вони не змогли тут вижити. Прийшлося їх пересадити в той край двору. Інші квіти теж не жили тут. Мені підказували люди, бо я сама не професіонал, не дизайнер, не квітникар. І тому люди приносили, дуже багато квітів мені просто дарували. Сусіди розповідають, Любов Васильівна – скрипалька, тепер з інструментом на публіку не виходить. Та люди кажуть, відчувають музику в її духовності і потягу до краси. Не лише для себе, а й для людей. Навіть свій прибудинковий квітник місцеві називають «співочий сад». Не було такої красоти. Була земля, яка напоминала строїтельство. І дивлюсь, зі временем виходить жіночка, вона тут живе. Виходить жіночка і працює, тобто із сапкою вибиває цеглу, камінці, потім копає, потім приносить кирпичі, потім якісь палички. Тобто облагороджує цю землю. Доглянуті клумби приваблюють красою і місцевих мешканців, і перехожих. Пробігаю через цей двір, полюбуватися, помилуватися оцею красою. От зараз розквітли троянди, і троянда – це така королева квітів. Видно, що тут трудиться людина, яка все своє серце і душу вкладає в цю роботу, це її натхнення. Дуже хотілося б, щоб побільше було таких дворів. Тут от в цьому домі і з тої сторони теж уже почали облагоражувати, і п'ятий дом. Теж вони, як приклад, да. Люди почали вже квітниками украшати свої двори. Не тільки зона відпочинку, а й фотолокація. Мами з малятами, молодь і просто любителі квітів приходять сюди помилуватися і залишити на фото спогад про квітучу весну. Надія Шевченко, Олександр Думашов. Цей день.